друзі, всім привіт від Київ Дефендерс. Сьогодні ми в Запоріжжі, на жаль, не такому сонячному, але дуже з гарною новиною. Сьогодні ми передаємо чергову КД-тачку Mercedes ML для 55-ї бригади, яка буде наближати нас до перемоги. Дякую всім, хто допоміг нам з зборами цю машину, а також Київ Дефендер, що нам її знайшли та приймали. Ще раз дякую. Всім дякуємо. Слава Україні! Героям слава!